Сьогодні будуть представлені матеріали, що були надані при атестаційній комісії, але не прийняті до уваги, в результаті чого працівник міліції, який пройшов переатестацію, не дивлячись на порушення під час своєї роботи, зараз говорить, доносить призвання поліцейський. Опаєць Михайло Миколайович, капітан міліції, перепрошую, вже поліції, працівник інспекції по особовому складу ГУНП в Чернівецькій області. Міліціонер з досвідом та надприбутком. Має автомобіль марки «Мерседес» з номерами такими-то вартістю 35 тисяч доларів США. Також користується автомобілем «Мерседес» з номерами такими-то вартістю 34 тисячі доларів США. Також, згідно його декларації, що є у вільному доступі на сайті ГУНП, опаєць придбав у власність два автомобілі. Один за 2008 гривень, а інший автомобіль він придбав за 2014 гривень. Напевно, дана особа помилилась, вказавши рік придбання, а не вартість придбання. Але чітко вказано, що там сума, яка була витрачена на придбання даного транспортного засобу. У 2014 році за вирішення питання щодо непритягнення до відповідальності працівника міліції, якого в подальшому все ж таки звільнили, отримав 4 тисячі доларів США. Однак, не поділившись з вищестоящим керівництвом, а саме з тодішнім полковником Ляшенка, мав полетіти з посади. І він, і тодішній керівник інспекції, та ще один працівник на прізвище Якопчук. Крайній був переведений в школу міліції в Садгорі. Колишній начальник інспекції став, ну так його називають, старшим поштарем міліції області. Пан Опаєць має кошти на закордонні відпочинки. Та що саме огидніше, під час того, як українці гинуть на Сході, він під чітким керівництвом Горбана Миколи виїжджає на відпочинок з 29.12.2014 року по 2 січня 2015 року у ворожу Москву. Там позує на фоні будівель Москви разом зі своєю дружиною Руснак Наталією та зустрічається з працівниками ФСБ. Не посоромились фотографуватись з прапорцями ворожої Росії. А це тоді, коли матері лишалися без синів, дружини ставали вдовами, а діти – сиротами. Ганьба керівництву, що тримає таких співробітників. І ганьба комісії, що перетестувала такого копа. Є в нас народний депутат Гаврилюк, який в квітні 15-го року, це знов таки зі слів людини, яка мені зателефонувала, повідомила про те, що Гаврилюк подав депутатський запит на перевірку даних фактів, це ще було відомо давно. Попали ці документи в відділ внутрішньої безпеки Чернівецького відділення обласного тоді ще міліції, коли на посаду заступив Сергій Вікторович Пілігрім, на посаду начальника, ТВО начальник. Перевірка ВВБ була проведена та передані матеріали в прокуратуру. На що прокуратура відповіла? Там декілька ключових моментів. 18 грудня 2014 року за підписом начальника тодішнього Зінченка було надано дозвіл на тимчасову відпустку в Російську Федерацію. Дивно. Була проведена перевірка і прокуратура відповіла, грубо говоря, наступно, знову ж таки, немає документів, не можу зацитувати, що на основі тих матеріалів, які надала внутрішня безпека, немає достатньої кількості ознак для того, щоб вносити в єдиний реєстр досудових розслідувань з ознаками кримінального правопорушення даного працівника поліції. Через друзів, через спільних знайомих намагався організувати зустріч зі мною для того, щоб я сьогодні не зустрічався з вами, не розповідав цього всього і не піднімав бучу.